Війна війною, а зарплати чиновникам – це основне. Так можна описати механізм розподілу бюджету у Дядьковицькій громаді упродовж двох останніх років. Адже у зазначений період саме утримання працівників апарату селищної ради, фінансового відділу та служби у справах дітей було основною статтею видатків. Бо ж якщо на допомогу ЗСУ та на забезпечення громади виділялося по кількасот тисяч, то на зарплати чиновників пішло по кілька мільйонів гривень. Якщо говорити про конкретні цифри, то у 2022 році капітальні видатки склали 263 тисячі 644 гривні. На допомогу захисникам пішло іще менше – 245 тисяч 211 гривень. А от на зарплати та премії чиновників сумарно виділили понад 5,5 мільйонів гривень. Зокрема, утримання апарату селищної ради обійшлося у 4 мільйони 721 тисячу 136 гривень. Працівники фінансового відділу отримали трохи більше 415 тисяч гривень. Найменше коштів перепало службі у справах дітей – усього 370 тисяч. Переходимо до 2023 року. На утримання громади використали 380 тисяч 816 гривень. На потреби захисників на другому році повномасштабного вторгнення вирішили спрямувати 1,5 мільйона гривень. Що до слова, утричі менше, ніж на оплату праці чиновників. А на неї, до слова, пішло 5,5 мільйонів. З них на апарат селищної ради 4 мільйони 623 тисячі 41 гривня, на фінансовий відділ 480 тисяч гривень, а на службу у справах дітей 411 тисяч 404 гривні. Аналізуючи розподіл бюджету 2022 та 2023 років, можна відзначити, що цьогоріч ЗСУ у Дядьковицькій громаді підтримували більше, ніж в минулому. Однак в порівнянні із сумами, котрі йдуть на зарплати чиновників, ця стаття видатків все одно залишається мізерною. Пояснити таку велику різницю між сумами, виділеними на зарплату чиновників і на підтримку армії, а також на які саме потреби ЗСУ були виділені кошти, ми попросили голову Дядьковицької громади. Отож, розберемося поетапно. Розпочнемо із фінансування ЗСУ. За словами голови громади, у 2022 році кошти на це виділялися у вигляді субвенцій згідно програми підготовки територіальної оборони та населення до участі в Русі національного спротиву. Була надана субвенція для територіальної оборони Рівненської області у сумі 100 тисяч гривень. Також надавалася субвенція для тероборони Рівненського району у сумі 21 тисяча 500 гривень. Ну і відповідно до нас зверталися військові частини із листами. От військова частина 70-71 була надана їй субвенція в сумі 10 тисяч. В такій же самій сумі була надана субвенція для військової частини 70-32. От хочу сказати, що на кінець року до нас були повернені суми із повернута сума 50 тисяч гривень, яку ми надавали рішенням сесії для військової частини 7032 на закупівлю зимового одягу, але оскільки кошти були повернені, так як не був проведений тендер на закупівлю. Наскільки великий вклад в підтримку військових частин та захисників самостійно зробила Дядьковицька громада, оцінити складно. Бо ж сума, виділена на потреби захисників у 2023 році, включила в себе так званий оборонний бюджет, який кожна громада у вигляді субвенції спрямувала області. І саме він зайняв найбільшу частку усіх коштів цьогоріч, виділених для армії. Наша громада виділила субвенцію обласному бюджету в сумі 1 290 000. Це так званий оборонний бюджет області, який був сформований. Також до нас листами зверталися дві військових частини. Ми задовільнили їхні потреби. Це військова частина 46-38, 49-35. Була надана субвенція в сумі 230 тисяч коштів. На мобілізаційну роботу із бюджету стану на 13-12-23 року виділено 38 тисяч 848 гривень. Виділення чималих сум на утримання апарату ради голова громади пояснює тим, що молодих спеціалістів слід якось мотивувати до роботи. Разом із тим почала запевняти, що зарплати дядьковицьких чиновників не такі вже й великі. В нашій сільській раді майже найнижчі заробітні платні в порівнянні з іншими сільськими радами. Так? І для того, щоб отримувати молодих людей, які їздять на роботу з Карпилівки, там, із Долбунова, із Рівного, їм відповідно треба ж оплачувати якусь відповідну заробітну платню. Якщо взяти по апарату, у нас одна людина там може виконувати, наприклад, три функції трьох посадових осіб. Що ж до того, чому на допомогу армії з бюджету громади ось уже два роки поспіль коштів використовують в кілька, а то й в десятки разів менше, ніж на зарплати чиновників, голова громади каже наступне. Чому на ЗСУ така сума, а чому на ЦО? Ну, практично всі потреби, які до нас надходили, ми їх задовільняли, ми нікому не відмовляли. Всі, які завдання перед нами ставили, ми їх виконували.
Люди своєї заробітної платні кожного місяця вони донатять і задовільняють всі ті потреби, практично, які є в громаді. Висновки щодо того, чи достатні суми виділяються Дядьковицькою селищною радою на підтримку армії та якими насправді за розміром є зарплати чиновників у громаді, кожен зробить сам для себе. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.